27 по 29 березня відбудеться 18-й міжнародний семінар з Aikido Yoshinkan за участю майстра 7-го дану Роберта Мастерда. Палац спорту Україна, вулиця Мельника, 18. Телефон для довідок 224-8-224. Генеральний спонсор семінару – мережа салонів мобільного зв'язку та цифрової техніки «Мобіманія». Приймає готель «Дністер». Пригощають клуб «Спліт», ресторан «Сім Порося» та хмільний дім Роберта Домса. Медіапідтримка – телекомпанія НТА та радіо «Львівська хвиля».